На годинниках 8. Далі розкажемо про головні новини в Україні та світі. Моє ім'я Ольга Сас. Доброго ранку. Окупанти знову завдали втрат українським військовим на Сході. Один боєць загинув, одного поранено. Це оперативні дані штабу ООС. Російські найманці порушували перемир'я 11 разів. Били з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Ворожим вогнем накрило українських оборонців поблизу Павлополя, Мар'їнки, Травневого та Луганського. А поблизу Оріхового противник випустив 17 мін зі 120-го міномета. Стало відомо ім'я бійця, який загинув на Донбасі минулої доби. Це молодший сержант Олександр Слободянюк. Він боронив Україну у складі 72-ї бригади чорних запорожців на Луганщині. Два дні тому чоловікові виповнилося 48 років. Нагадаю, від початку року в зоні ООС загинули 12 наших бійців. Український літак рейсу «Тегеран-Київ» був збитий двома ракетами класу «Земля-повітря». Їх випустили з зенітно-ракетного комплексу «Тор-М1». Про це пише інформагенція «Блумберг» із посиланням на звіт Організації цивільної авіації Ірану. У ньому йдеться, що лайнер зазнав аварії за 3 хвилини після злету на висоті 2469 метрів. А реєстратор польоту і бортовий самописець збитого лайнера є одними із найбільш передових пристроїв у своєму класі. Іран не має засобів для їхнього декодування. Нагадаю, 8 січня в Ірані збили літак міжнародних авіаліній України, що виконував рейс за маршрутом Тегеран-Київ. На облавку перебували 176 осіб, серед них 11 громадян України, зокрема 9 членів екіпажу. Іранська сторона дотрималася більшості домовленостей щодо з'ясування обставин трагедії. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час зустрічі із спецпредставником президента Ірану Мохаммадом Есламі. Також йшлося про передачу офіційному Києву для розшифрування бортових самописців Боїнга. Очікують, що в Україну прибудуть представники Ірану, які ознайомляться, чи є тут для цього відповідні технічні можливості. На зустрічі порушили питання і компенсації близьким та рідним загиблих в авіакатастрофі. БТР у середмісті, на вулицях військові зі зброєю. В Херсоні напередодні провели спецоперацію. Спільно працювали СБУ, Генпрокуратура, Нацгвардія та поліція. Крім того, десятки обшуків відбулися і в області. Подробиці розповість Марина Михайловська. У Херсон від самого ранку стягнули спецтехніку. Це схвилювало людей. У соцмережі одразу виклали чимало фото з озброєними військовими на вулицях міста. БТР охороняють виїзди. Стоїть танк возле горісполкому. Мені страшно стало. Мені просто якби асоціація танк, це воєнні дії. Згодом правоохоронці пояснили, на Херсонщині триває спецоперація. Шукають учасників кримінальної організації, які вчинили низку насильницьких злочинів та підпалів по області. Нехай люди не лякаються, БТР виключно для того, щоб уникнути, скажімо так, захід масовий, для того, щоб уникнути якихось, не дай Боже, втечі чи виявлення зброї. Є інформація, що, можливо, будуть злочинні групи, які мають в своєму розпорядженні зброю. В офісі генпрокурора уточнили, вже повідомлено про підозру Ігорю Павловському, помічнику колишнього народного депутата України. Це саме той Павловський, якого підозрюють у причетності до нападу на Катерину Гандзюк. До його будинку правоохоронці прибули ще зранку. Ну, я як був понятий, взяли чоловіка, за що я де, ну, там, по статті якусь. Та стоять, там все по закону, ну, написали, это. Протокол взяли чоловіка. А військових багато? Ну так, да, багато, СБУ, військові там. Друзі Катерини Гандзюк з надією кажуть, за 1,5 року після вбивства робота слідства активізувалася. Про причетність до справи Ігоря Павловського активісти неодноразово казали правоохоронцям. Ну, зіграв організатора цього всього происшествия і прикривав групу Торбіна, які пытались якраз, ну, уїхати з нашого міста. Непосередньо в цьому домі, який знаходиться за нами, якраз вони зустрічались в момент, коли сотрудникам СБУ вже стало відомо, що причасна група Торбіна. Здесь в цьому домі зустрічався Москал, он же Левин, советник депутата областного совета Ставицкого. Встречался с Павловским, с опером. Загалом у понеділок пройшло близько 3 десятків обшуків. У Херсоні та Олешках працювали ГПУ та СБУ. Їхня мета – збір додаткових доказів у справі вбивства Катерини Гандзюк. Ситуацію у Херсоні прокоментував генпрокурор. Проведено 35 обшуків та повідомлено про підозру 9 особам.
Мова йде, зокрема, про створення та участь у діяльності злочинної організації, яка займалася залякуванням, побиттям та знищенням майна наших громадян. Особа, яка підозрюється у створенні цієї організації, затримано, їй повідомлено про підозру. Генпрокурор пояснив, що більшість процесуальних дій на Херсонщині справді здійснювали у рамках справи Катерини Гандзюк. Крім того, розкрито 2 розбійних напади, вилучено чимало готівки та зброю. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Херсон. У Багдаді ракетами обстріляли посольство США. У зеленій зоні, де розташовані урядові будівлі та іноземні представництва, впали 3 боєголовки «Катюша». За даними джерела у поліції Іраку, їх випустили з району Зафаранія, що за межами іракської столиці. Інформації про постраждалих немає. Всесвітня організація охорони здоров'я проведе екстрену нараду з приводу поширення в Азії нового типу коронавірусу. Надзвичайний комітет збереться в Женеві завтра, щоб вирішити, чи слід оголошувати про надзвичайну ситуацію у сфері охорони здоров'я. Від пневмонії невідомої форми у Китаї померли вже 4 людини. Загалом на новий вид недуги захворіли понад 200 людей, 2 з них у критичному стані. Спалах зафіксували на початку січня у місті Ухань, у східній частині країни. Відтоді кількість випадків зараження зростає. Відомо, що збудник інфекції – коронавірус, що вражає легені. Китайські науковці ще не з'ясували, як він передається, але не відкидають, що повітряно-крапельним шляхом. До 3 зросла кількість жертв шторму Глорія, що накрив Іспанію. Схід країни заливали дощі та замітали хуртовини. Узбережжя Валенсії омивали хвилі за вишки до 7 метрів. Пориви вітру сягали 115 кілометрів за годину. В аеропорту Аліканте скасували 200 рейсів. Литовище припинило роботу. У регіоні не працюють школи, закриті сотні кілометрів доріг. Австралійці намагаються врятувати свій бізнес після нищівних пожеж на південному сході континенту. Які успіхи і хто допомагає малому бізнесу? Дивімося далі. Австралійська долина Кенгуру простягається вздовж одноіменної річки в штаті Новий Південний Вельс. Ця мальовнича місцина нині межує з вигорілим лісом. Вона й сама дивом уникнула нищівного вогню минулого місяця. Та для власників малого бізнесу на території популярної серед туристів долини лісові пожежі були тільки початком більшого клопоту – врятувати свою справу після стихії. Тоді мали стреси, зараз маємо. Я людина не надто вразлива, але коли думаєш про те, як підтримати необхідний для повсякденного життя прибуток, берешся за голову. У кафе, яким володіє Монік, працює чимало місцевих. Багато з них постраждали унаслідок пожеж. Хтось зовсім втратив свій дім. Комусь потрібно суттєво відремонтувати житло. Треба жити теперішнім моментом і не втрачати віри, однак коли усвідомлюєш, що за минулий рік втратив половину прибутку, то починаєш рахувати, скільки людей у тебе працює і чи всі вони тобі потрібні. Зазвичай період після Дня подяки і аж до Нового року найбільш прибутковий для малого бізнесу. Однак кафе та крамниці в долині Кенгуру торік у цей час спорожніли через загрозливі лісові пожежі. Лише зараз, коли вогонь відступив, у долину та одноіменне село потроху повертаються туристи. Дуже важливо, щоб люди приїжджали і підтримували нашу громаду, тоді й бізнес зможе вижити. Без туристів настане занепад, тому зараз ми зосереджені на тому, щоб до нас повернули мандрівників. Рятувати малий бізнес не лише у долині Кенгуру, а й на всій спустошеній вогнем території, обіцяє уряд. Ми збільшуємо гранти з 15 тисяч австралійських доларів, виділених місцевою владою, до 50. Подані заявки від малого бізнесу уже розглядають на місцях. Після їх оцінювання гроші спрямують тим, чий бізнес зазнав шкоди від пожеж. Окрім того, постраждалі бізнесмени можуть узяти кредит за пільговою нульовою ставкою аж на 2 роки. Такі заходи допоможуть підтримати туристичну сферу Австралії, в якій задіяні кожен 13-й житель країни. Ірина Іванова, новини, телеканал «Інтер». На Шрі-Ланці провалилася спроба порахувати близнюків. Організатори запросили на стадіон у Коломбо всіх близнюків країни, щоб установити світовий рекорд. Однак людей зійшлося надто багато, тож процедура затяглася і відбулася із порушенням. За словами організаторів, їм вдалося зібрати 5 тисяч пар близнюків, проте у книзі рекордів Гіннеса заявки поки ще не підтвердили. Попереднє таке досягнення було встановлено у Тайвані. Тоді разом зібралася 3961 пара близнюків. Більше інформації буде о 9:00. Дочекайтеся.